Найщиріші вітання усім прихильникам чорного спорту. Від сьогодні на телеканалі «Рівне-1» стартує новий сезон показу передачі «Автомоторевю» – телепрограма, яка присвячена спорту номер 1 у Рівному, а саме спідвею. З вами традиційно її ведучий Сергій Головня. Сьогодні в гості до студії передачі «Автомоторевю» завітав молодий та перспективний спортсмен. Найкращий гонщик сезону 2016 року – рівнянин Станіслав Мельничук. Станіслава, вітаю тебе! Доброго дня, Сергій. Доброго дня, шановні телеглядачі. Станіславе, 21 рік тобі виповнилося у 2016 році. Рік надій, останній юніорський рік. Сезон пройшов, я думаю, що ти за декілька тижнів після вже завершення усіх календарних змагань зумів сам для себе підбити підсумки цього року. І хотілося б, щоб ти озвучив їх і для наших телеглядачів. Сезон пройшов вдало, тому що не було ніяких травм, і це вже великий плюс. Задоволений тим, що дуже мав багато стартів, і я думаю, це вплинуло на мій результат кінцевий. В польській лізі показав себе в кінці сезону дуже добре, тому на наступний рік вже маю собі гарантовані старти, де буду представляти клуб з Равіча. І сезон пішов тільки на плюс. Що був розвиток якийсь, і я дуже задоволений так, як все склалося. Фактично можна сказати, що цей сезон був для тебе найуспішнішим, згадуючи і результати, показані у міжнародних змаганнях, у польській лізі, в тому числі і на треках українських, це в першу чергу у Рівному. І цікаво, що це можна не тільки за результатами сказати, але за манерою їзди. Ти став набагато впевніше почуватися і на мотоциклі, і на доріжці, і вже в цьому сезоні зняв скальп з багатьох відомих спортсменів. Що ти можеш сказати відносно своєї техніки їзди, як вона змінилася? В цьому році були закуплені нові рами, по-перше. Мотоцикли були дуже добре підготовлені, завжди мав відсервісовані мотори. Це дуже давало вплив хороший. І сам багато працював над собою, дивився свої помилки, які робив висновки. І я думаю, це все привело до такого результату, а не іншого. Фактично ви використовували завжди, напевно, для мотоцикла нові запчастини, нові технічні якісь, можливо, новинки? Новинок не було, але якщо треба було щось замінити, то це завжди мінялось тільки на нове, і результати з'являлися самі. А яке відчуття у боротьбі з вже відомими прізвищами у світі спідвею? Почуваєш себе більш впевнено, ніж, скажімо, там декілька років тому? Напевно, що почуваю себе впевненіше, але як перед гонкою ще якийсь мандраж є, тому що знаю, що це все ж таки досвідчені гонщики. Але вже коли виїжджаєш до стартової машини, то вже забуваєш про все і просто робиш свою роботу і стараєшся виграти. Скажи, будь ласка, яким чином тобі вдалося або вдається зберігати під час гонок холодну голову? Наприклад, більшість наших спортсменів рівненських, вони дуже гарячі. Помилки ж на треці краще не робити. Це дуже значний потім ефект негативний може принести будь-яка помилка на доріжці. Тобі вдається більш хладнокровно до цього підходити. Яким чином? Завжди біля мене є мій тато, який наставить мене, так мовити, на напрямок потрібний, і якщо щось іде не так, він завжди підскаже, як що зробити, коли треба промовчати, коли заспокоїтись, коли треба настроїтися на наступний заїзд, щоб краще було. Завжди він мені допомагає в цьому. А в кожного своє в голові, кожен переживає це по-іншому. Спорт індивідуальний, тут тільки кожна окремо взята людина відповідає за свою діяльність, так би мовити, за свою роботу. В цьому спорті, як і завжди, в інакших спортах, треба бути завжди з холодною головою і на гарячу голову нічого не робити, бо це може привести до чогось нехорошого. Останній юніорський рік планувалося, що ти будеш стартувати у чемпіонатах Європи юніорських, у світових чемпіонатах юніорських. Ти там стартував, але досягти намічених результатів, цілей, я так розумію, не вдалося. Була в цьому році ціль спочатку потрапити в фінал чемпіонату світу юніорського. І так вийшло, що не хватило там
не вистачило якісь два пункти, щоб авансувати до фіналу. І дуже прикро було. Після того ми вирішили ще спробувати свої сили в чемпіонаті Європи. Вирушили до Франції. Там також, по-моєму, не вдалося. Там пункта не вистачило, щоб потрапити до фіналу. І так юніорський рік і закінчився, на жаль. Були конкретною цілею було потрапити в фінали, але, на жаль, ну так буває, не вийшло. Буду тепер зосереджуватись на дорослих чемпіонатах і, дасть Бог, все буде добре, потраплю до фіналу там. Подорож до Франції, вона ж, скоріш за все, являється довготривалою. Це в Маконі, так, були змагання? Так, в Маконі десь, точно не пам'ятаю, але приблизно десь біля 2,5 тисяч кілометрів була наша подорож в одну сторону. І це дуже вона тяжко була, як в фінансовому плані, так і в фізичному. Ми приїхали дуже виснажені, але завдяки там, деяким моїм спонсорам нам вдалося фінансово підготуватись до тої подорожі. І, ну, на жаль, не виправдав я очікувань своїх спонсорів і не потрапив до фіналу. Але досвід маю. Нікі Педерсен свого часу також стартував, щоправда, у фіналах чемпіонатів світу серед юніорів. Жодних результатів там не показав. Топ-десятку, напевно, заїжджав, але далі став триразовим чемпіоном світу і чемпіоном Європи. Можливо, і тебе чекає щось таке подібне. Ну, не покидаю надії, що все-таки це буде добре. І, ну, зараз зосереджуюсь на стартах в польській лізі, хочу там себе показати. І якщо буде можливість обновити техніку, то все буде добре і результати будуть добрі. І все залежить від техніки наразі. У цьому сезоні ти казав, що не було в тебе травм, і не знаю, детально не знаю, як там за кордоном, але у Рівному декілька падінь було. Одне з яких ми хочемо показати нашим телеглядачам. Це падіння у 20-му, здається, заїзді першого етапу особистого чемпіонату України у Рівному. Тут стартують, окрім тебе, Дмитро Мостовик, який у тій гонці вже встиг, до речі, допомогти впасти поляку Лукашу Пшетпельському. Далі Володя Омельян та Даніель Ел Педерсен, гонщик з Данії. І зараз побачимо, як відбувався старт, чому хотілося поговорити про ці падіння. Падіння для гонщиків не являються, так, ціллю. І не всі вони закінчуються досить таки приємно або без наслідків. Тут було падіння доволі таке ефектне. Як прокоментуєш взагалі відношення до падіння? Ну, взагалі, падіння для гонщиків – це дуже погано, тому що техніка страждає і може сам гонщик травми якісь отримати. І в подальшому це може погано закінчитися, тому що бувають випадки, що і сезон можна закінчити, можна і кар'єру закінчити, тому краще без падінь обходитись. А конкретно на рахунок цього падіння, то вже до входу в віраж вже був тут контакт невеличкий, а далі, не знаю, не справився з керуванням мій колега і в'їхав прямо мотоциклом у мене. Червоноградський колега, так? На жаль, так буває в цьому спорті. Добре, що ще датчанин встиг покласти мотоцикл і не зачепив Дмитра Мостовика. Ну, так. Спортсмен якийсь причепність, так, спіймав на колесо заднє під нього. Ну, не опанував свого мотоцикла і так вийшло. Дуже добре, що зі мною все добре було, але коли я вже встав, зрозумів, що зі мною все добре, і як побачив свого мотоцикла, то був трошки в шоку, тому що, по-моєму, це перша чи друга гонка в цьому році була, все було нове. А після падіння, коли я подивився на свій мотоцикл, це вже виглядало більше як шрот. Ну, падіння неприємне на праву сторону. Це може закінчитися і переломом ключиці. І ключицю можна переламати, і плече вибити. Ну, добре, що все склалось добре, і я залишився нетравмований. Закінчив ті змагання і проїхав сезон без травм. Ми згадали про падіння, яке відбулося у гонці чемпіонату України. Це був перший етап у Рівному. Наступного дня у Червонограді відбулися змагання вже другого етапу. І там ти також себе вдало продемонстрував, проїхав
достойно і за підсумками двох етапів став вперше у своїй кар'єрі чемпіоном України в особистому заліку серед дорослих. Так, вийшло, що ще й став і юніорським чемпіоном України. І дуже задоволений, що так вийшло, тому що останній юніорський рік, і, так би мовити, в історії зафіксував себе. А змагання тоді пройшли дуже добре, і в Рівному, і в Червонограді. Був тоді трошки важкий вікенд, тому що стартували в Рівному, потім в ніч, з суботи на неділю, мили мотоцикл на Червоноград. З Червонограда вже подорожували до Німеччини на турнір, там запросили мене. А вже з Німеччини через день їхали на кваліфікацію до гран-прі, тому був дуже насичений графік і дуже задоволений з того, що з результатів, тому що і став чемпіоном України, і в Німеччині себе проявив гідно, і в кваліфікації також вийшло себе добре показати, тільки там, на жаль, я авансував в півфінал, але як запасний гонщик. Але в цілому досвід отримав гарний, поїздив з сильними гонщиками і все закінчилось дуже добре. Окрім падіння того. Так, як мінімум у цьому році ти записав вже своє прізвище у анали українського мотоспорту, українського спідвею. Хоча раніше ти став чемпіоном Європи серед пар, щоправда, ти тоді був запасним, пам'ятаєш, так, 2012 так. рік, а тут вже повністю твоя заслуга у цьому чемпіонстві. Станіславе, яке відчуття бути найкращим гонщиком сезону за результатами певного конкурсу, певної градації, яку придумав у цьому році клуб болівальників Рівненського спідвею, грант, який був розіграний серед наших спортсменів, який саме ти і отримав, набравши найбільшу кількість очок за підсумками усіх гонок у Рівному? Яке відчуття від цього? Розуміння цього? Ну, задоволений тим, що я став кращим по пунктам здобутим в гонках в Рівному. І відчуття перемоги. Хотілося поговорити трошки про Равіч. На початку сезону не часто ти там з'являвся у складі. І перші змагання, як я пам'ятаю, почалися більш такі активні у другій половині вже сезону. Якщо так. перші ти проводив, набравши половину з можливих очок, то далі під кінець сезону вже розвідався не на жарт і почав об'їжджати дуже сильних гонщиків. Ну, щодо Равіча, то на початку сезону трошки, так би можна сказати, ігнорували вони мене. А потім вже, коли почав їздити по турнірам різним, став чемпіоном України, показував хороші результати на європейській арені, вони вже мене побачили і вже почали мені самі телефонувати. Я приїхав на матч з Ченстаховою. І так вийшло тоді теж, що їздили, напевно, в Італії, а з Італії приїхали на матч ліговий. Теж були виснажені, мотоцикли не підготовлені. І вийшло, що перший заїзд я виграв, другий приїхав другим, а в третьому заїзді мене збив там Рафал Трояновський, по-моєму, і так вже далі не склалось. А потім якось завжди не виходило, якісь дефекти у мотоциклах були, і через них не виходило набрати потрібну кількість очок. А вже під кінець сезону мав менше стартів, більше зосередився на лізі, і виходили дуже хороші результати. Тобто важлива кількість гонок для гонщика, так? Ну, мені зараз допомагає тільки мій тато, і тобто, я маю теж робити мотоцикли, підготовувати до гонки, тому не завжди встигаю. Якби так було, що в мене працювало там троє людей, і я собі відпочивав, вони все робили, то це зовсім по-іншому було б. А так, сам завжди щось робиш, і просто не встигаєш відпочити. І завжди треба відпочившим їхати гонки, тоді буде результат. Звісно, отримувати спідвейний тім, так. або фірму, як кажуть поляки, це дуже важко, так, і дуже непросто. В фінансовому плані так. важко, і в якому плані не візьметься. В наших реаліях, так? Українських. Так. так. Хотілося б про рівненські гонки трошки поговорити. У Равічі, коли ти їздив, ще раз повторюся, почав ти об'їздити дуже сильних спортсменів. Стартував ти там і проти Єлінєвського, коли Ченстакова виступала. Ти стартував проти Трояновського. Проти того ж Мєсенса ти у Рівному їздив і у Равічі.
І в одній з гонок ти стартував проти Гжегожа Валасика, якого зумів об'їхати. Клуб болівальників Римського спідвею запросив цього спортсмена у заключну гонку сезону, взяти участь у заключній гонці сезону, і вирішили болівальники, що перемога над цим спортсменом саме у Рівному стала найяскравішою у твоєму у сезоні, у твоєму виконанні. І хотілося б переглянути цей заїзд, як би ти його прокоментував. Отож, на старті заїзду номер 11 чотири спортсмени. У цій гонці ти стартував разом у парі з Мартіном Римпалою, також сильним гонщиком, проти Гжегожа Валасика та Марка Левішина. До цього Гжегож всі заїзди переміг, взявши пункти з великою перевагою, а у протистоянні з рівнянином Станіславом Мальчуком щось не вдалося. Прокоментуй, будь ласка, ситуацію. Ну, гонка почалась для мене дуже тяжко і дуже не потрапили ми в налаштування з мотоциклом. Перші два заїзди пішли, щоб допасувати техніку, а далі вже в третьому заїзді ми вже все налаштували в потрібному керунку і вийшло так, що виграв заїзд саме з Гжегошем. Ну, потрібно відзнати, що одразу після протягом першого кола вже почалися підніматися з сидінь, з лавочок вболівальників, подивись, вони всі стоять і тобі аплодують вже під час заїзду, а що буде після твоєї перемоги, і годі видумувати щось, зараз побачимо. Ось, а як ти вважаєш, це твій найкращий заїзд, чи, можливо, були ще інші цікаві заїзди у твоєму виконанні? Ну, не знаю. Ну, я помітив, багато що... було заїздів цікавих, і з кожного заїзду роблю якісь висновки. Щось вони, якісь досвідчення приносять. Подивись, як тобі аплодують. Я помітив, що під час сезону ти налаштовуєшся завжди на найсильніших гонщиків, можливо, десь там буває у розслабленому стані з кимось їдеш, слабіших, але пам'ятаю, як з Пучинським ти переміг у гонці Україна збірна Європи. Пучинський до того три заїзди взяв перемоги у них, а далі ти його об'їхав. Дуже цікаво, в тебе якийсь психологічний настрій змінюється. Ну, я більше сказав би, що з технікою більше змінюємо в закритому парку, працюємо, щоб бути швидким. І це приносить ефекти, а я себе просто, як ти кажеш, з холодною головою весь час веду і виграю заїзд. Ну, здається, ти тут сам розумієш, кого ти об'їхав, яке задоволення від твоєї їзди отримали вболівальники на трибунах, і сам задоволений абсолютно. Ну, завжди приємно вигравати, і вдвічі приємніше вигравати з сильними спортсменами. А як ти говорив, що слабшими якось можна розслабленіше їхати, я б так не сказав, тому що програти з слабшими – це тяжче сприймається, ніж програти з сильнішими. І коли з слабшими програєш, то більш себе психічно поганіше почуваєш, ніж з сильним. Але коли виграєш всі заїзди, то просто казка. Так, ти тут пішов по зовнішній траєкторії, більш широкою траєкторією зумів об'їхати Гжегожа Валасика. І видно, що на вході в другий віраж він трошки прикрив навіть ручку газу, тому що не міг вже маневр здійснити проти тебе. Ну, тоді була підготовлена дорожка так, що можна було їздити широко. І я знав, що якщо поїду широко, то наберу потрібну мені швидкість і об'їду його. Але так, зі старту я ще не відчував того, що зараз заїду за нього. А вже коли бачив, що він вже за мною, то вже зрозумів, що до фінішу тільки дефект може мені забрати перемогу. Отож, Станіславе, підбили з тобою певні підсумки сезону, показали цікаві заїзди. Хотілося б запитати банальну, але для всіх цікаву річ. Які наступні плани? Можливо, щось зимою ти вже плануєш? У минулому році ти стартував у турнірах Speedway on Ice у Німеччині. Вже одну гонку, я знаю, ти від'їздив у цього сезону. Можливо, ще щось цікаве очікує на твоїх болівальників? Ну так, відразу після закінчення сезону мені запропонували поїхати на той лід поїздити, тому я не відмовився, поїхав туди. Другим моїм планом було підписати контракт в Польщі, це я теж вже зробив. І зараз йдуться переговори про подорож до Аргентини, де, можливо, я проведу зимній сезон. І вже роз'їждженим приїду сюди і буду дарувати
вболівальникам радість своєю їздою. Цікаво, що попередньої зими, попереднє міжсезоння, фактично для рівнян відкрив шлях туди Віталій Лисак. Але ще раніше там був і Андрій Кобрин. Так, був там і Андрій Кобрин, і Віталій Лисак. І що дивно, що один говорить, що все було дуже погано, а один говорить, що все було дуже добре. Тому не знаю. Можливо, якщо поїду, то буду мати власний якийсь досвід з того і щось теж розповім вам про те. Але наразі то тільки йдуться переговори. Щодо Аргентини, то в тому році також хотів туди поїхати, але вирішив залишитись на Україні, попрацювати з технікою, з собою. І в цьому році це принесло якийсь результат. В цьому році, якщо в тому році принесло результат, а в цьому році поїду в Аргентину, можливо, і побачимо, який принесе вона результат. Ти вирішив перевірити. Для порівняння. Так. Щось побачимо. І я думаю, що побажаємо тобі там успіхів в Аргентині, якщо все вдасться, щоб туди полетіти, поїздити сезон. І можна побажати щось і вболівальникам. Так, хочу подякувати вболівальникам за те, що вони приходили на трибуни, вболівали за нас. Велике вам дякую. Також хочу подякувати своїм спонсорам, без яких я вже, напевно, давно не їздив би. Тому дякую. Ну і до зустрічі в наступному році. А на сьогодні це все. Вже наступного тижня на вас чекає продовження ретроспективи змагань 2016 року. Гостем у студії буде рівнянин Віталій Лисак. Підтримуйте рівненський спідвей.